Потрапила атака. Минулої ночі Росія знову обстріляла Україну ракетами та дронами. Окупанти атакували Одеську, Полтавську та Харківську області. Всього по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах з північного і південного напрямків випущено 8 ракет наземного базування різних типів та 35 ударних безпілотників іранського виробництва. Наші сили ППО знищили 2 крилаті цілі та 20 ударних дронів, повідомили у повітряних силах ЗСУ. 3 загиблих та 27 постраждалих внаслідок нічної атаки дронами по Одесі. Уламки збитого безпілотника влучили в багатоповерхівку. Детальніше про обстріл поговоримо з Сергієм Брачуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Вітаю вас, пане Сергію, в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю. Пане Сергію, розкажіть нам, будь ласка, от про наслідки цього нічного обстрілу Одеси. Ну, по-перше, хочу зазначити, що у нас тривога лунала це було дві хвилі атаки. Спочатку ворог запустив шахеди. Усі 8 дронів камікадзе були знищені в небі над Одесою. Це був великий повітряний бій з застосуванням усіх сил та засобів вогневого ураження. Ну, а потім завдав ракетного удару. Також 2 ракети були знищені в небі над Одесою, над Одещиною. На жаль, було влучання 3-ї ракети. Вона прилетіла в рекреаційну зону. Це улюблене місце для російських окупантів. Вони дуже часто б'ють саме по рекреації, по Чорноморському узбережжю нашого регіону. Влучання було таке, що вибуховою хвилею пошкодило кілька житлових приміщень, будинків. І якщо ми спочатку говорили про 3 людей попередньо, що отримали там певні травмування, то на ранах стало зрозуміло, що їх 10. Це різного ступеня ураження, всім їм надано медичну допомогу, і вони, я бажаю їм щонайшвидше одужання. Ну, а що стосується, власне, міста, то бачите, що недаремно і наші військові, перш за все, і ми говоримо про те, що величезну небезпеку собі несуть ті уламки від ракет або дронів камікадзе, які можуть прилітати в наші будинки, що сталося, зокрема, вночі і в Одесі. На жаль, 3 людини загинули. Є там така певна історія, вона щемлива, я не знаю, наскільки зараз відповідає дійсності, не хотів би когось вводити в оману, тим не менше, одна з жіночок, яка загинула, вона начебто опинилася в Одесі, покинувши свій рідний зруйнований Бахмут. І бачимо, що, на жаль, війна наздогнала і тут. Ну, така от історія є. Є поранені люди. 27 людей постраждало. Там є маленькі діти, є вагітна жінка. Теж надано відповідну медичну допомогу. Всі вони проходять, якщо необхідно, медичний огляд. Ну, і бажаємо їм теж щонайшвидшого одужання. Ну, власне, зараз ситуація є у нас рівненькою. Так, кілька будинків було пошкоджено вибуховою хвилою. Це та пожежа, яка виникла. Це вирва від бойової частини цього шахеда, що буквально біля дитячого майданчика. Це було добре, якщо це можна сказати, добре взагалі вночі, що там не було дітей, вони не гуляли цей час на вулиці. Хоча, власне, наскільки відомо, ці загиблі люди, 2 з них загинули буквально від уламків на вулиці. Пожежа спалахнула, це 50 квадратних метрів квартира там, пожежки досить швидко локалізували цю пожежу. От сьогодні вже є дані про те, що вибухова хвиля також повибивала шибки. Це дуже густонаселений район нашого міста, житловий, що вкотре показує, куди б'є Росія. Залишається і залишиться, звичайно, терористичною організацією такого державницького рівня. Вилив житловий масив, дуже насичений людьми, пошкоджено школи і дитячий садок, там шибки полетіли. Тобто, от така ситуація сьогодні. У морі у нас немає наразі ракетоносіїв. Військове командування Військово-морських сил Збройних сил України говорить про угруповання Чорноморського флоту, 9 кораблів, але ще раз хочу сказати, ракетоносіїв немає, тому що попередній підводний човен відстрілявся, він пішов ще вчора на перезпорядження. Війна продовжується, і це такі реалії сьогодні для Півдня і для Одеси, зокрема. Ви зазначили, що всім постраждалим надали вже допомогу медпрацівники, а здебільшого, що за ураження отримали всі ці люди і в якому вони стані?
Ну, важких станів немає, слава Богу. Якщо говорю про ураження, це розбите скло від вибухової хвилі, це розбиті меблі, тому що в деяких квартирах там були двері пошкоджені, будівельні матеріали летіли у людей. Від цього ну дуже важко насправді сховатися. З іншого боку, ми говоримо про укриття. Відбувається у нас тут і на півдні, зокрема в Одеському регіоні, відбулася вже перевірка усіх тих укриттів і сховищ, які є, причому будь-якої форми власності. І зараз, я сподіваюся, з цим таки буде наведено порядок. Принаймні, ці укриття, які діють, вони мають цілодобово бути відчинені, особливо під час сигналу повітряної тривоги. Ну і, власне, ще раз нагадування нашим людям, що на сигнал повітряної тривоги треба реагувати. Тому що навіть уламки сьогодні приносять, уламки ракети дронів приносять сьогодні страждання, біль та смерть. Пане Сергію, хочу поговорити з вами про ще одну трагедію. Це, власне, підрив Каховської дамби. Які наслідки цього підриву для Одеси? Ну, на початку, перший же день розганяли соціальними мережами. Я розумію, хто це робив для того, щоб спонукати людей до емоцій, до страху, до паніки, що, мовляв, якість питної води для Одеси буде падати. Ні, це не відповідає дійсності. По-перше, Одеса не бере питну воду з Дніпра, і ми це знаємо, тим більше з Чорного моря. Тому з питною водою все нормально. Що стосується сміття, яке прибивається сьогодні до Чорноморського узбережжя, то, власне, ви бачили, мабуть, ці кадри. Є різні і речі, є залишки природних якихось конструкцій, навіть там острови маленькі припливають, і з них знімають і домашніх, і не лише домашніх тварин. Ну і, власне, говоримо про те, що сьогодні говоримо про те, що у морі не рекомендується купатися, тому що, звичайно, немає проблеми, які знову-таки розганяють соціальними мережами певні підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій ворога. Ми це теж прекрасно розуміємо. Немає сьогодні і не стоїть питання якоїсь там епідемії холери, але те, що можливо поява якихось захворювань, там паличок відповідних інфекційних, про це говоримо. Збільшилась кількість заборів з моря, щоб перевіряти якість води. З іншого боку, якщо ми говоримо про інфекційні захворювання, то фахівці, медичні працівники сьогодні вкотре відзначають, що вони знаходяться цей рівень на рівні минулого року, навіть поза минулого року, тобто є сезонним. Ще раз хочу сказати, все це відслідковується, і якщо, не дай Боже, буде існувати якась загроза, то, звичайно, будуть проведені відповідні заходи. Ну, ми можемо говорити про ту територію, підтоплену Херсонської області, там теж за епідеміологічною ситуацією відслідковують дуже щільно, є медикаменти, наскільки мені відомо, реагенти відповідні, то за тавтологію, прошу пробачити, реагувати на це будуть не лише на Херсонщині, і тут у нас на Одещині. Пане Сергію, чи є ймовірність того, що от разом з водою з Каховського водосховища і з оцим от сміттям до берегів Одеси може прибитися і щось вибухонебезпечне? Тому що ми пам'ятаємо, що лівий берег був повністю замінований. Чи є така ймовірність, чи відслідковуєте цю ситуацію? Тільки, будь ласка, коротко. Так, це не ймовірність, це вже факт, який підтверджується. Позавчора, наприклад, було знищено, контрольовано силами оборони півдня нашої держави протидесантну міну. Це те, що побачили люди, своєчасно подали сигнал, і цю міну було знешкоджено. Ми розуміємо про те, що сюди може прибити не лише, там, скажімо, протипіхотні, протитанкові міни або протидесантні. Це можуть бути боєприпаси різні, це можуть бути, наприклад, постріли до гранатометів, гранати, в якому вони стані, тим більше побувавши у воді після такої подорожі з лівого берега Дніпра сюди на Чорноморське узбережжя, можемо собі уявити. Є інформація про те, що цілі мінні поля, які росіяни там влаштували на лівому березі, змивало, і ця велика вода приносить і може принести їх у Чорне море. Тому, до речі, про сміття. Сьогодні вже прийнято рішення, що будуть задіяні відповідні там плавзасоби, мова йде про буксири, будуть задіяні відповідні служби, що прибиратимуть сміття, але перш за все
працюватимуть ті люди, які розуміються на розмінуванні, які знають, що треба робити, якщо такі предмети, підозрілі вибухонебезпечні, будуть виявлені. Сьогодні одесити виявляють величезну активність до того, і вже почали навіть це вчора, позавчора робити, аби прибирати сміття з пляжів, з узбережжя нашого міста, нашого регіону. Але пане хотів би Сергій, закликати, жаль, що давайте... Ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь».